Вівторок, 12 грудня. В ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Ані подзвонити, ані скористатись інтернетом. Масштабний збій у мережі «Київстар». Клієнти масово скаржаться на відсутність зв'язку. Компанії пояснили усе технічною проблемою. Над її усуненням вже працюють. Поки ж клієнти можуть скористатись послугою «Національний роумінг». Мобільні оператори активували її ще на початку повномасштабного вторгнення. Для цього треба у налаштуваннях обрати іншого оператора. Інструкція зараз на ваших екранах. Тривожна ніч на Нікопольщині. Агресор бив із важкої артилерії, поцілив по Марганицькій та Покровській громадах. Люди не постраждали. Водночас над Синельниківським районом наші захисники знищили ворожий безпілотник. В інших районах області минулось без надзвичайних ситуацій. А в обласній військовій адміністрації прокоментували вибух, який чули мешканці Дніпровського району надвечір понеділка. Це була робота нашої ППО. Збили керовану авіаційну ракету Х-59. Також командування «Схід» повідомляють про збиті ракети над Запоріжжям та Донеччиною. Один загинув, четверо отримали поранення. Сьогодні вранці росіяни вже кілька разів обстріляли Херсон. Із тимчасово окупованого лівобережжя вгатили по житлових кварталах у середмісті. Постраждалих містян ушпиталили. Ми так старались, що... Щоб вони рушать. Що це за у них таке, що вони більше нічого не можуть, як рушить от це. Вночі ж окупанти спрямували на Україну декілька груп шахедів. Всього зафіксували 15 ворожих безпілотників. 9 з них знищили наше ППО у різних областях. На Одещині внаслідок атаки пошкоджено адмінбудівля та приміщення спортивної установи. Постраждалих немає. Сьогодні День сухопутних військ України. Це найчисельніша частина українського війська. У різних родах військ боронять країну 600 тисяч воїнів. Вони мужні, сильні та безстрашні. Багато захисників відзначені державними нагородами. Командувач сухопутних військ Олександр Сирський наголосив, саме зусиллями цих підрозділів звільнили Київщину та північ України, а згодом Харківщину та інші території. Дякуючи всім вам, наші дорогі воїни, більшість українців мають змогу жити і працювати для потреб фронту і відновлення країни. Безумовно, цей день ми маємо згадати та віддати шану нашим полеглим героям, хлопцям та дівчатам, які віддали своє життя у боротьбі за нашу гідність та свободу. Ваш подвиг не був марним. Мапи повітряних тривог і графіки відключення світла. Ці теми посіли перші сходинки запитів українців у пошуковій системі Google. У грудні мережа традиційно складає рейтинг найпопулярніших запитів, які демонструють тенденції пошуку. Серед персон року українців цікавив міністр оборони Рустем Умєров, блогер Спартак Субота та екс-радник Офісу президента Олексій Арестович. Серед топ-запитів щодо подій року – катастрофа на Каховській ГЕС. А от покупкою 2023 року став Юдит Калію та генератор. Гвалтував 11-річну доньку своєї співмешканки. Шокуючий випадок стався у Кам'янському районі на Дніпропетровщині. Залишаючись наодинці з дитиною, збочинець домагався дівчинки впродовж року. Нині зловмиснику обрали запобіжний захід – тримання під вартою без права внесення застави. Підозрюваному загрожує від 10 до 15 років за ґратами. Пропонували убезпечити рахунок, натомість грабували. На Закарпатті викрили шахрайський кол-центр. Організатори – четверо криворіжців. Набрали у штат понад 30 операторів, які телефонували потенційним жертвам. Вони представлялися співробітниками банку і випитували конфіденційну інформацію. Після цього онлайн-гаманець потерпілих обнулявся. Фігурантам злочинної схеми загрожує штраф до 119 тисяч гривень або від 2 до 5 років позбавлення волі. «Як ти, друже?» – рок-гурт «Green Grey» виступив із новою українською програмою у Дніпрі. Концерт став першим у турі за час повномасштабної війни. Музиканти виконали не лише свої популярні хіти, а й нові пісні українською мовою. Та головне – концерт є благодійним. Для кого і на що збирають кошти, та як «Green Grey» змінила війна, наша Тетяна Заєць розпитала музикантів.
праці машинобудівників людно. Дехто прийшов навіть за 40 хвилин до початку. Це шанувальники українського рок-гурту «Грін Грей». Ми любимо «Грін Грей», «Под дождем», «Іммігрант». Їх всіх пам'ятають і з задоволенням всі прийшли сьогодні на їхній концерт. Кажуть, із нетерпінням чекають на побачення із улюбленими музикантами своєї юності. Були на російській мові в них пісні, а зараз на українській. А зараз раді, що вони українською співають. Після кількарічної перерви гурт «Грін Грей» повернувся на сцену. Ми дуже скучили за своїми френдами, ми їх так називали завжди, ще до Фейсбуку. Їх поменшало, бо частина величезна наших френдів зараз на війні. Частина наших френдів за кордоном. Це жінки з дітьми. Але ж є, дякую тим, хто ходить на ці концерти, бо зали заповнюються, за що вам величезно дякую. Повномасштабна війна стала точкою неповернення для музикантів. Дмитро Мурік брав участь у багатьох волонтерських та музичних благодійних проєктах. А Дізель спочатку пішов у тероборону, а пізніше підписав контракти з одним з батальйонів ЗСУ. Відомі ще з 90-х російськомовні музиканти Дізель та Мурік після 24 лютого повністю переосмислили свою творчість і вирушили у тур Україною. Ми намагаємось поїхати і відчути, як живе кожне місто, як ці люди, котрі не уїхали, живуть в цих містах. І ми це відчуваємо, що за великим рахунком цей тур не про розваги, а цей тур про єдність, про обмін думками, про чекінг, усі тут, усі на місці. Лише українською та англійською гурт позбувся всіх російськомовних пісень та переклав їх. Музиканти підкреслюють, що ідентифікують себе виключно українськими виконавцями. Ми не вірили в те, що це можна перекласти українською мовою. Але ж, на наш погляд, вийшло набагато гарніше, ніж ми очікували. Мурік зараз прям українською шпарою. На жаль, зараз він готується і у нього не тільки від доктора не можна напрягати горло до концерту, але я впевнений, що під час концерту ви всі почуєте. Тур «Як ти, друже?» благодійний, спрямований на допомогу військовим. Дніпряни знають про це і залюбки донатять. Дай Боже, щоб все було добре. Да? Я військова, і нам запропонували прийти на концерт, я не відмовилась, з радістю пішла. Благодійний тур гурту «Грін Грей» пройде у 5 українських містах. На вилученні від концертів кошти буде зроблений протез для бійця Станіслава Зорія, який втратив ногу, обороняючи Бахмут, і лишився єдиним, хто вижив у своїй групі. Тетяна Заєць та Сергій Гончар. Новини 11 каналу. Понад 600 учасників та десятки призерів. У Дніпрі пройшов фестиваль боротьби та єдиноборств. Учасники змагались у 5 видах спорту. Такий масштабний турнір у місті провели вперше. За поєдинками спостерігали і наші кореспонденти. Іван Мірошніченко – один з учасників фестивалю. Хлопець зізнається, радіє не тільки такому масштабному спортивному турніру, а й новому особистому досягненню. Він отримав звання майстра спорту із боротьби. Це дуже класно. Тренуюсь і в такій ж обстановці мене нагородив Жан Беонюк, олімпійський чемпіон, його тренер. Це дуже, дуже класні емоції. Далі мету собі ставлю і наступні змагання – це чемпіонат України. Буду там боротися, а там будемо дивитися. Це моя наступна мета.
Свою майстерність спортсмени демонстрували у 5 видах спорту – вільна та греко-римська боротьба, дзюдо, тхеквондо і карате. Додаткової мотивації юним спортсменам додала присутність на змаганнях олімпійського чемпіона Жана Беленюка. І з дітьми він поділився секретами успіху. Наполегливістю, любити працювати над собою, любити той вид спорту, яким вона займається, і мріяти про майбутні перемоги і тим самим мотивуючи себе, щоб йти до них. Підтримати юних спортсменів приїхав і головний тренер національної збірної з греко-римської боротьби. Каже, на змаганнях побачив чимало талановитих спортсменів. Дуже класний захід, побачили дуже багато дітей. Це не може нас не тішити, особливо мене як головного тренера національної збірної, тому що я бачу, що в Дніпропетровській області, в частності в боротьбі, є великий потенціал. Такий захід Дніпропетровщина провела вперше. Його ініціювала військова адміністрація. Ми намагаємось на Дніпропетровщині популяризувати спорт, популяризувати здоровий образ життя. І за це все хотілося б, в першу чергу, подякувати нашим силам оборони, які нам дають змогу так рухатися, так розвиватися. У фестивалі боротьби взяли участь більш як 600 спортсменів. Очільникова сподівається, такі турніри стануть для нашого регіону традиційними. Катерина Нічик та Олександр Довгань. Новини 11 каналу. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.